Міфічна тварина, в яку йтиме риба, верхня частина птаха, пилата. Художник Андрій Каптар показує грифона. Рейзеле із зображенням цієї тварини виготовляють учасники його майстер-класу. Грифон – це міфічна тварина, але вона несе такий символ поєднання єврейських традицій з традиціями тих народів, серед яких євреї проживають. Гранат як символ Тори і мінора. Ажурний виріб вирізають з паперу. У євреїв називають його рейзеле, в українців – витинанкою, розповідає Андрій Каптар. Обидва народи обмінювалися цим видом мистецтва. І відрізняються тим, що українська витинанка несе в собі більш такі побутові сцени, святкові сцени, а рейзели несуть в собі релігійний більш характер. Подобається українська витинанка Яні Буднарчук. Тепер жінка, каже, захотіла більше дізнатися й про символіку рейзеле. В єврейській культурі використовувалися грифони, олені, гранат, тому що 613 заповідей в Торі, і асоціативно це типу як в гранаті також 613 зерн. У нас є такий інструмент сучасний, красивий, саме для витинанки, рейзеле. Ним треба дуже безпечно працювати. На початку виникнення рейзеле робили тільки чоловіки, каже Андрій Каптар. Тепер цим мистецтвом займаються також жінки. Прикрашають виробами, зокрема, приміщення на свята. І ще рейзели в євреїв використовуються для прикрашання шлюбного контракту, який називається «Ктобот». Учасниця майстер-класу Олександра Немчинова каже, робить рейзеле вперше. Це така собі арт-терапія, можна сказати, допомагає, бо я сама з Маріуполя і якби, ну, відвідую ще задля того майстер-класи, ну, щоб це заспокоює. Безкоштовний майстер-клас у Хмельницькому організувала всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер», розповідає її виконавча директорка Влада Недак. З одного боку, підтримати єврейську громаду, формувати її такий сучасний, да, вигляд. З іншого боку, мета – це привернути увагу і відкрити, ну, таку трохи, знаєте, цікавості українців до того, чим займається єврейська громада зараз і чим вона жила, її історична така цінність. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.